так просто супер, але я згораю від нетерпіння дізнатися про те, як же Катерина ІІ запровадила годинник у Росії. Ну добре, добре, ти достатньо чекала. Не нервуй, вже розповідаю. Думаю, нашим друзям також цікаво почути про це. Так? Цікаво, звичайно, розповідай вже. У Російській імперії справжню моду на швейцарські годинники запровадила і справді Катерина ІІ за розпорядженням імператриці у французького просвітителя Вольтера, який останні роки життя оселився неподалік Женеви і став годинниковим підприємцем, закупили кишенькових годинників на 20 тисяч талярів. Це такі були гроші. Тепер їх мали всі вельможі царського двору. Годинники підвішували на металевих підвісках до пояса або до ноги. Ось так. Бачите, шановні друзі, я не вигадувала. А це було справді так. Годинники носили, як я, отако на нозі буду ходити. Правильно, ти не помилилась. Ну гаразд, із годинниками, що носили на ногах, ну все зрозуміло. А от з наручниками, годинниками не дуже. Нічого, це ми зараз виправимо і розповімо, що наручний годинник 1922 року винайшов 29-річний англійський майстер Джон Гарвуд. Якось він спостерігав за дітьми на гойдалці і таки додумався, як створити такий механізм. Він умонтував під корпус годинника круглу зубчасту пластинку маятник, поєднану із пружинкою. Коли годинника заводили, вона почала рухатися за принципом гойдалки – тік-так, тік-так. І приводила в дію увесь механізм. І після того, як через рік подав заявку на свій винахід у Федеральне бюро у справах авторських прав Швейцарії, згодом одержав патент на перший у світі автоматичний наручний годинник із самозаводом. Це прекрасно. Цікаво, а що потрібно було їсти, щоб також щось винайти? Не їсти, а читати та розвиватись всебічно. Ну гаразд, і що було далі? Потім Джона Гарвуда запросила на роботу компанія Blank Pen, найстаріша у світі марка годинників. Через 5 років фірма випустила перший жіночий наручний годинник, а пізніше почала випуск професійної серії 50 морських сажнів для підводного плавання. Нічого собі! Так, ось такі цікаві винахідники є навколо нас. Можливо, я теж колись стану винахідником чогось. Можливо. А ви, наші друзі, також замрілись? Тоді вперед на зустріч новим звершенням! До зустрічі! Бувайте обачними та веселими винахідниками! Ялок заповнить Олю і з'явиться умить. Ялоля світ дитячий, де так цікаво жить. Ялолі кожен.